Вітаю усіх в ефірі програми «Один на один». Сьогодні гостем студії є організатор громадського руху «Зелена стежка» Юрій Ойцюс. Організація «Зелена стежка» ставить перед собою завдання розробити та створити інфраструктуру для активного відпочинку вздовж берегової лінії річки Устя та озера Басівкутське у місті Рівне. Наскільки перспективною є така робота в нинішніх умовах, ми поговоримо сьогодні. Отож, вітаю. Для початку, як от взагалі виникла ідея створити от організацію з такими от завданнями? Це не зовсім організація, це якби об'єднання різних громадських організацій, які хочуть змінювати простір для того, щоб зробити його зручним для себе, для рівнян, для гостів і так далі. Во, ідея виникла після того, як ми спробували приїхати маршрут навколо річки, починаючи від князя Володимира і навколо Басівкута велосипедами. Там така стежка, якби. Во, і стикнувся з низкою проблем, що він майже непроїжджабельний. Вздовж річки і вздовж озера майже в деяких місцях нереально пройти. Ми хочемо створити оцю таку доріжку, це буде більш не велосипедна, як всі. Ну, всі чомусь вважають, що це велосипедна доріжка. Це фітнес-доріжка для відпочинку рівнян, в першу чергу, щоб люди могли прогулюватися. Люди можуть прогулюватися там пішки, з колясками, от як ставлять знак, що там велодоріжка, це велосипед, а це йде там велосипед і людина. Це така, на ній на велосипедах не носяться, на ній повільно катаються, так, в фітнес-режимі такому легкому катаються, можна на велосипедах з дітворою. Це не спортивний напрямок. Во. І суть в тому, що навколо неї ми хочемо побудувати різних якби, місць для відпочинку. Тобто, якби такого для фізичного розвитку і просто, щоб люди могли відпочивати. Це там дитячі майданчики, облагородити ті парки, що є. Грубо кажучи, гідропарк повернути до нормального, там вже Urban Picnic почали ініціативу. Тобто, це зелена стежка, це, вона не є як якась основа, не основа, а якби, що має бути так, хтось керує і задає лінію, як воно має бути. Збираються люди і кожен під себе якусь частину її створює, так, як він її бачить. І тоді виходить такий простір для рівнян, на якому вони можуть відпочивати без алкоголю і тому подібного. Тобто відпочивати плідно, гарно і корисно. Тобто от в нас прийнято вважати, що як тільки говорять, там, облаштувати там, територію, прилегло там до озера, до річки, що десь там купання можна зробити. Але не купаються в нас, в принципі, люди в місті. От це взагалі можна якось вирішити? Можна. Ми почали зараз, поки що про це дуже рано говорити. Там на початку сезону щось розповідали, що вроді би відводника мали там робитись кусок величезний робіт, мали виділятись кошти, але це щось заглохло. Во. В чому основна проблема і що насамперед треба? Проблема в тому, що до річки відносяться просто так похабно і зневажливо, в неї стільки всього зливають і скидають, це просто страшно. Проблема наша каналізація, яка безпосередньо, в нас немає відстійника, у нас все, що стікає, все йде в річку. В річці може що хоче бути, від радіаційних відходів, коли пам'ятники ці роблять надгробки, там іде там важкі метали. Після грози теж туди стікає куча свинцю там і тому подібного. Ну, це фахівець може краще розповісти, чим я. Ну, в неї зливається купа всього. Щоб її очистити, там треба змінювати русло. Це вже багато хто говорить, треба робити клиноподібне русло, щоб воно таке було, щоб вона сама себе прочищала. Щоб не було цього, вона не застоювала, щоб вона була вужча і швидша. Така, як була вона в природі раніше, а не так, як її за радянських часів розширили штучно, сповільнили, вона стала болотом. Тобто, зрозуміло, що це вже зусиллями самих громадських активістів не зробиш. А хто сьогодні підтримує ваш рух? Що це за люди? Як вам взагалі вдається їх знаходити, об'єднуватись? Величезний поштовх дав екоклуб Рівне. Тобто величезний. Вони допомагають, якісь ідеї дають по грантам, підказують, де можна до кого звернутися. Вони підказують, як краще там той чи не інший захід там організувати, де в чому фінансують, так як в невеличких розмірах там. Толоки допомагали нам теж організовувати, там якісь гроші виділяли там інформативно. Во. Міська влада підтримує, в принципі. Надіюсь, після виборів воно так само, підтримка ця не зникне. Завтра буде зустріч з мером, на рахунок будемо розмовляти. Уже є
проекти подали попередні, мають виділити щось ну, близько там 2 мільйонів, я не знаю, мабуть, розбить на дві частини. І невеличкий, це 2 мільйони, це невеличкий кусочок тільки реставрують зелені стежки від Соборної до Бандери. Саме там, де була толока, де все знов позаростало, де знов наркомани, алкоголіки, де знов твориться непонятно що. А от тут так воно і виходить, багато людей це помічають. Начебто люди ініціативні роблять нормальні якісь речі там, для активного відпочинку, для того, щоб молодь могла там якось спортом займатися. А ну, дуже часто там знаходять собі прихисток якісь такі от люди, що сідають там чи випить, чи ще щось. От як от з таким ви вважаєте боротися, як от можна цього не допускати? Великий мінус, в першу чергу, що там немає освітлення. Вдругу, наступне, що там майже нереально пройти, там ходять тільки рибаки. Тобто там тих наркоманів ніхто не тривожить. Зараз ми, от якщо буде, все-таки пройдуть ці проекти, якщо там все змінять, там можна буде легко проїжджати, проходити, це розшириться, хащі заберуть, і просто там їм не буде де ховатися. Вони не будуть посеред відкритого простору сидіти там і там закидатися дімідролом і колоться, не знаю, що там, з-під чого ми ще знаходили, там, крім шприців, що ми там ще знаходили. Тобто, по суті, те, що змінять оце, от, облаштують пандусами, розширять дорогу, я думаю, буде більше людей, воно, ситуація зміниться. Ми зустрічались там з головним міліціонером, він пообіцяв будуть патрулі. Ну, крім патрулів, має бути ще якби простір облаштований має бути. Бо зараз це як такий якийсь смітник більше воно виглядає в центрі міста. От на найближчий час, от, що робити мети найближчим часом? До чого, можливо, хочете долучити і ширше коло? Ну, зараз літо закінчиться і потрохи вже знову плотніше почнемо займатися. Просто займаюся туризмом і воно мені трошки йде в різнобій. Я не встигаю виділяти стільки часу, скільки потрібно на зелену стежку. Вот. Тобто найближчим часом на рахунок цих проєктів уточним і далі будемо шукати гранти, вибивати гранти для того, щоб там не тільки гроші отримувати з міського бюджету, щоб гроші виділялись нам якісь ще зовні, щоб ми могли їм якось розпорядитись. Нам виділила міська влада приміщення, домовились ми, але там в ньому треба робити ремонт. Приміщення ми плануємо зробити так, щоб це було приміщення в стадіоні, яке буде доступне для всіх громадських організацій, які бажають просто створювати цей простір. Просто прийшли, і вони можуть там збиратись, розмовляти і працювати над змінами міста і так далі. Тобто це приміщення якби загально доступне для всіх громадських організацій. Те, чого не вистачає, те, чого, в принципі, немає зараз. Немає що це дасть? Як активізується, от, скажімо, ваш рух? От, координація дій, люди будуть більше знайомитись, буде більше людей долучатись. В принципі, не так багато людей про це знає. Не раз про це говорилось, ну, мало доноситься. Так, воно із уст в уста буде передаватися, той прийде той. Людям буде зустрітися, посидіти, обговорити. Взагалі, ну, багатьох питає питання, от фінансування насамперед цікавить. От, в принципі, план завжди демонструють, він доволі масштабний, а це повністю якийсь кошти грантодавців, чи ви якісь ще залучаєте джерела альтернативні? Там настільки великі кошти мають бути, що просто ніхто їх, по-перше, не виділить так відразу. Ніякого плану, як такового, немає. Там різні об'єми робіт, різні роботи є. Там десь треба поновити доріжку, десь нову зробити, десь прокласти. Такого загального плану просто не може існувати, бо дуже різнопланові роботи. Кошти, ну, міська влада виділяє, долучається в чому може. Поки що там. З грантів обіцяли, мав нам НЕЦУ виділити кошти. Поки що там воно якби от зараз, не зрослося. Зараз, в принципі, дуже часто говорять, що особливо після Майдану, після революції, після цих всіх подій, що громадський рух. От зараз має розвиватися громадський рух, і, в принципі, от якісь громадські, якісь неполітичні організації, от вони, за ними там майбутнє. Що сьогодні найскладніше в цьому процесі? От коли хочеш якоюсь громадською роботою зайнятися, з якими труднощами насамперед доводиться зіштовхуватися? Самі більші труднощі – це люди, які з минулого, але які поряд живуть. Які не змінилися, вони живуть в тому самому Савку і живуть минулим, і нічого не хочуть змінити. Їм і так добре, вони рахують, що там десь посмітити, побухати – це нормально. Наплювати на ту роботу, що хтось зробив.
Це найбільша трудність, а все остальне. Людей дуже багато, які їм цікаво, які щось роблять, працюють, які роблять це безоплатно і хочуть змінювати. Не з якоюсь бюрократією не доводиться там стискатися там на рівні, от коли там треба десь. Ну, це на рівні оформити. Міської влади, що там, от, щоб виділити кошти на ці проекти, там вже починаються якісь смішні рухи, якісь по часу воно затримується, те виділити можна, те виділити не можна. Цей бюрократичний механізм насправді страшна штука, і дуже багато чого він не дає зробити і виконати. Тобто навіть той чиновник, який хотів би щось зробити, перед ним куча пасток стає, в які він може попасти, якщо там, грубо кажучи, дасть ті гроші, щоб щось зробити там нормально. Угу. Помптрек, другий дорослий, ми не змогли зробити. Тому що треба проект. За проект чомусь запросили там просто за герби із землі запросили там дурні гроші. І втнулись в таку от бюрократію, що це просто взяти на гарнуть землі, облагородить навколо територію і все. І для цього треба якийсь там сумасшедший проект, за який треба сумасшедші гроші. Ну, в принципі, от у вас там вказано, що організація ставить перед собою завдання, от, зокрема, підтримання чистоти, догляд за цими такими зонами відпочинковими. Це також на волонтерських засадах є якась кількість людей, яка готова цим отак от на ентузіазмі просто займатися? Таких от людей, грубо кажучи, ну, немає. Там такі основні активісти там з самого початку, там я і Віталік Мельник. Тобто ми там бігаємо, домовляємося, з владою зустрічаємося, це з мером. Во. Потім в різних напрямках там долучаються. От сад історій, там Таня, забув прізвище, і Таня придумала цей сад історій, а Оксана Майборода, вона це все більш така, як організатор. Вона бігла, домовлялась, прибувала, зустрічалась, там вона така пробивна дівчина. І там Вікторія Властюк, допустимо, це Urban Picnic. Тобто, ну, так як воно і задумалось, воно так і робиться. Люди по ходу цієї зеленої стежки навколо річки, вони створюють якісь місця цікаві. От. Ну, волонтерів вистачає, але немає такого, щоб от є група, яка працює, приходить і там зранку до ночі цьому приділяє час. Тобто, підтримувати чистоту – це нереально, тому що, ну, ми не будемо ходити там прибирати. Тобто ми можемо організувати якусь толоку, зібрати людей, разом з ними прибрати. У нас було дві толоки. Це ж все одно якось так, ну, одноразово, ну, може, не так, одноразово, ну, але ж, в принципі, кожен тиждень толоку таку не будеш проводити. Так, і більш того, і реально толоки проводить, наскільки я зрозумів, тільки весною. Літом уже ніхто на неї не прийде, якщо прийде пару чоловік. Тобто навіть другий раз у нас прийшло набагато менше людей. Ну, в принципі, тоді був їх було багато по всьому місту, то там народ розпорошився, але, ну, тільки реально весною зібрати 2-3 рази, не більше на толоку людей. А от як от це можна пояснити? Чого там весною можна більше, літом це зі спекою пов'язано? Чи, можливо, там організація якась весною легше? Більше десь народ катається, відпочиває, вже зовсім не те. Весною от якось всі так налаштовані, десь прибирають, наводить порядок, це вже якось по замовчуванню таке в людей. А вже літом вже все падає на ні, вже цього немає. От говорили, що там, ну, совок такий, що в нас в людях трохи сидить, але зрештою є ще й ініціативні люди. От як робити, що потрібно, щоб от їх ставало більше, щоб у них не виникало бажання руки опустити, а то, що так от десь попробують, десь зіткнуться один-два з цією стіною, да й вогню в очах поменшає. От часом важко це все робити, але якщо об'єднуватися, дуже багато людей є таких ініціативних, які придумують всякі цікаві речі. Якщо люди будуть гуртуватися, долучатися, ті, хто ініціативних, їх буде все одно більше з кожним роком. Вони будуть збільшуватися, і совок, ну, динозаври все одно вимруть, їх з часом не стане. Ми все одно йдемо до змін, ми все одно змінюємося, ми будемо іншими. Ну, а от що особисто тебе змушує не покладати рук? Ну, в принципі, це лишня діяльність, в принципі, особливо, я не знаю, прибутку, напевно, не приносить, а час займає. Цікаво, прикольно. Багато цікавих людей. Якось пересікаєшся, воно вже саме одне за собою. Да і вже, як вже сказав, що там щось зроблю, буду робити, вже задній хід якось давати вже не то. Вже приходиться вже ходити, зустрічатися, вже люди чогось чекають, вже, ну, робиш, бо почав. Вже. Розкажемо трошки про цей проект «Сад історії». От
чим це нова така ідея для нашого міста і що вона в себе включатиме? Думаю, це не тільки для нашого міста нова ідея. Я не чув, щоб десь ще таке було. Це ось Тетяна придумала. Соромно, що я забув прізвище. Суть в чому? Люди на всілякі такі події, які вони хочуть, щоб вони якби там залишився якийсь знак, то символ того, щоб ця подія відбулась там. Там на одруження, народження дитини, там ще якась там подія. Ну, щоб вони садили дерево. Домовились з міською владою, що зеленим господарством, що люди будуть приходять, організатори, і казати, от нам треба посадити там 5 дерев там, в суботу, наприклад. Ці кажуть, от можна посадити такі-то дерева в таких-то місцях. І ці дерева будуть висаджувати люди вже безпосередньо по плану зеленого господарства. Тому що хаотично садити, робити зелене насадження не можна, бо це приведе до такого безладу і це буде таке гірше від цього міста. Во. Ну, ідея цікава. Цього висадили того тижня, здається, десь 7 дерев. А де от взагалі планується садити ці дерева? Як вибиратимуть місце? Можливо, там хтось захоче, щоб в них там десь в дворі садили. От як взагалі цей процес? Будуть садити по всьому місту в таких громадських місцях, в принципі, що таких гарних, щоб було видно, щоб людині. Ну, людина була сама вибирати і будуть казати, от можна посадити тут, тут і тут. Там, на пагорбі Слави можете посадити, в гідропарку або ще тут. Можете садити такі-то дерева. Людина вибирає, які дерева цікаво посадити і йде садить. А от тут така традиція цієї такої талоки, в принципі, в нашому народу притаманна. Колись багато що так робилося. От можливо якось її організувати просто так треба, що виникне в людей ідея більш масово до цього підходити. Що заважає, от, якщо так проаналізувати, ну от крім там того, що весна, літо, можливо там якось от організацію, на організацію цю трошки інакше подивитися треба. Що сьогодні відродити цю традицію толоки, допомоги там спільними зусиллями, роблення яких справ? Важливо, в першу чергу, донесення інформації. Дуже багато людей не знає. Тобто інтернет є не у всіх. От. Прийшли би там люди, які не сидять в інтернеті, там старші якісь, то там не користуються комп'ютером. Якби там по радіо, по телебаченню була інформація про те, що там буде толока, там, що вона повторювалася там раз 10 там, на протязі там, десь місяця, щоб знали, що через місяць буде толока. Ну, дуже критично, що у людей не, зараз такі часи, що не з грошима проблеми в багатьох, переважно їх більшості, що вони думають більше, як собі грошей заробити, чим десь піти поприбирати там, на громадських засадах. Це нормально, це зрозуміло. Але зрештою, от, якщо такі спільні зусилля, там сьогодні допомогли одному, там потім допомогли другому. То воно ж так, такий спосіб можна десь навіть грошей зекономити на деяких питаннях. Ще має бути організатор. Ті, хто організовував, це зрозуміють. Це все організуватися дуже важко. Організувати там більше 10 людей, це вже починаються проблеми. Їх треба скоординувати, на це треба витратити час. Ну і координатору самому треба десь витрачати час на те, щоб заробляти гроші для прожиття. Тобто я, грубо кажучи, там теж дуже часто відсуваю зелену стежку на задній план, тому що мені треба десь подумати про те, як на кусок хліба заробити, грубо кажучи. Є такі звичайні проблеми, які треба вирішувати в процесі. Тобто, ну, тут нічого такого немає. Просто робити, іти вперед і все. Тобто, яка швидкість виходить, на тій швидкості йти, просто не зупинятись. Ну, на осінь там от заплановано такі активізація руху. От зараз от можна проаналізувати, що насамперед хочеться зробити? Я надіюсь, почнуться виділяти кошти по цим проектам і почнуться роботи по створенню доріжки вздовж річки. Якщо виділять ці кошти, це воно піде далі. Тоді ми зможемо показати, подаючи грант, що у нас вже є зміни, нам виділили кошти, що нам виділять ще кошти. Ми зможемо там промаркувати цю доріжку, там, зробити якийсь інший шматок, чи знайти якогось рівненського бізнесмена, який повірить, о, да, це не просто вони розмовляють, вони щось зробили, я бачу реальні зміни, я бачу великі кошти, я зроблю свій кусок. Тобто якісь там із багато людей, в яких є багато грошей, скажімо так, але вони не знають, куди їх витратити, на щось дурне не хочуть витратити. А взагалі, от в рівненських бізнесменів є от бажання вкладатися в такі проекти сьогодні, як ви відчуваєте? Ще ніхто не звертався. Ще ніхто не звертався. А ви, може ви звертались? Ще ніхто не пропонував, то в принципі я бачу, що нема. Ну, ми
Та ні. Так, де в кого по дріб'язку просили, там, щось допомогли. Тобто це не такі не мега-бізнесмени, просто люди, які мають сталий бізнес, заробляють гроші, вони там допомагали нам. Там дали там, на лопати, в нас вже купа своїх лопат, грабель, дві тачки своїх є, у нас вже свій інструмент є. У нас на початку року цього не було. Тобто ми вже можемо на толоку виходити своїм інструментом. Це великий плюс. Дали нам просто по замовчуванню дали приміщення в авангарді, на якому в цьому приміщенні ми без проблем зберігаємо весь цей інвентар. Дали ключа і все, ми приходимо будь-який час. І ключ бере зараз там десь 3-4 організації. Там треба було на Urban Picnic, прийшли вони, взяли лопати, тачки. Треба було там на Памтрек, взяли лопати, тачки. Там ставив Віталік ці турніки для воркаута. Тепер взяли лопати, тачки, все покопали, зробили, на місце поставили. Тобто, в принципі, люди ініціативні, які в різних напрямках працюють, не пересікаються в житті абсолютно. Вони мають купу інструмента якогось спільного, вони ним користуються і мають цей інструмент. А в принципі, загалом, отак от до різних ваших проєктів, от скільки десь рівнян уже долучалося, скільки, наскільки вже є інтеграція така суспільна? Ну, мені важко сказати, що ну, як це не мої проєкти. Тобто, грубо кажучи, «Зелена стежка» – це вона є як проєкт, але ті відгалуження, що є, там, грубо кажучи, там «Сад історії» і «Урбан пікнік» – це вже не мої проєкти. Це просто люди там біля річки створили своє. Я просто вже на рівні якогось волонтера допомагав їм тим, чим я можу, тим по дріб'язку. Тим допоміг, тим чуть-чуть допоміг. Але людей там, ну, на Urban Picnic я чув, що їх дуже багато зібралось. Там, я тоді був в поході, мене не вийшло прийти, там щось біля сотні їх було. У нас на Толокі зібралось на першу щось 50, на другу десь 40, чи може менше людей зібралось. Во. Ну, в принципі, такі різнопланові люди. Там, воркаутці навколо себе купу народу збирають. Так все не пригадаю відразу. Там, спортсмени, велосипедисти? Що? Да, ну велосипедисти, грубо кажучи, спортсмени, велосипедисти. І є так помилково рахують всіх, хто їздить в шоломах і там, в спортивному одязі, це спортсмени. Це в основному аматори. Спортсмени в нас там на Бандері займаються на шосейних велосипедах, катаються, вони працюють і цілеспрямовано. Це спортсмени. В основному аматори, туристи. Тобто я до спортсменів взагалі не відношусь. Я займаюся таким легким туризмом. Їжджу в такому середньому рівні і до спортсменів все не причислюю. Ну, в принципі, от, можливо, ті, хто нас дивиться, можливо, це потенційно також можуть долучатися до руху, до зеленої стежки. А, в принципі, де вас знаходити, як виходити на контакт, можна зараз про це все ще раз так популярно розповісти. На контакт легше всього вийти через Фейсбук «Зелена стежка Рівного». Просто в пошук вбиваєш, там у нас є група, до якої вже долучилась маса народу. Через Фейсбук саме легше до нас долучитись. А в інших мережах, можливо, теж є групи, чи можливо десь де вас створював, знаходити? Я звідти вийшов. Ну от Фейсбук, саме основне Фейсбук. На вулиці можна зустрітися. По телефону зв'язатися, всі мої телефони є в Фейсбуку, можна долучитись. В принципі, сенс долучатись, коли є відбувається якась подія, тоді долучатись. Так просто потім. А от як за ними слідкувати так регулярно? Ви зареєструватись на Фейсбуку напередодні події якось це активізуєте цю? Так, ми створюємо подію і вже даємо інформацію, мережу, і вже інформація є. Основне в нас таке Фейсбук. Більш я так, чесно кажучи, не де. На все не вистачає часу. Можливо, вам сьогодні зараз більше потрібні от люди, які з якимись там конкретними уміннями, навиками. Є така потреба, в кому найбільше відчувається потреба? Нам зараз потрібне фінансування. Нам здається, я вже знайшов, де знайти дерево, але, грубо кажучи, те приміщення, яке нам виділили, там треба зробити ремонт. Там підлоги немає і треба побілити стіни. Оренду нам сказали зроблять по 1 гривні, але за отоплення ми маємо платити окремо. Тобто, грубо кажучи, це має бути якесь фінансування на утримання цього приміщення. Тобто, це пряме фінансування саме на приміщення, яким будуть користуватися громадські організації. Ну, це нам потрібно, це, що зараз є. Все інше, в принципі, ми самі вирішуємо, ці проблеми виникають по ходу, які треба вирішувати. Будемо створювати грант, будемо описувати, що хочемо робити.
Цікаво було б зробити, от зараз, я не знаю, там зараз будується і доведеться якесь будівництво, я чув, що воно ще й незаконне. І, можливо, я й помиляюсь. Біля дитячої залізниці, там понасипали землі, прямо вона майже на ту залізницю насипається, та земля. Во. Можливо, там було б, якщо хтось виділить кошти, зробити доріжку нормальну, таку, щоб люди могли там бігати, їздити на велосипедах, щоб вони могли пересуватися. Якщо хтось хоче, є такий англійський газон, якщо якийсь бізнесмен готується профінансувати створення такої доріжки, це було б добре, він може зв'язатись, можемо це питання вирішити. Міська влада дасть дозвіл, ми зробимо доріжку вздовж річки. Ну от майже вже спливає час нашої розмови, але ну от є ще змога звернутися до тих, хто нас дивиться, щось їм сказати безпосередньо від себе. Ну що можу сказати, долучайтесь до нас, будемо робити простір для життя і відпочинку разом. І те, що ми зробимо для себе, будемо мати. Якщо нічого не зробимо, нічого не будемо мати. От такі от слова, не залишається нічого іншого, як приєднатися. Добігає кінця час розмови в студії. Я нагадую, що сьогодні ми розмовляли з координатором громадської організації «Зелена стежка» Юрієм Ойцюсем. Дякую за розмову. Дякую. Залишайтеся з РТБ, будьте активними. Я ж кажу всім вам до зустрічі.